А тим часом володимирські рятувальники провели на заслужений відпочинок свого колегу, командира відділення державної пожежно-рятувальної частини Віталія Вакуленка. Не забули й про неофіційну традицію. З рятувальника змили бруд від диму і сажі сотень пожеж, які йому довелось приборкати разом з товаришами за 25 років служби. За час служби він врятував з вогню не одне людське життя, брав активну участь у спортивному та громадському житті рідної пожежної частини. Друзі вогнеборці підтримали новоспеченого пенсіонера гучними оплесками і побажали йому мирного неба, спокою та міцного здоров'я.